7 травня близько 3-ї години дня у Печенігах на дорозі не розминаються Міцубісі та Део Ланос. Внаслідок автотрощі, розповідає поліцейська Олена Соболевська, тілесні ушкодження отримують троє людей, серед яких 7-річний хлопчик. Рятувальники деблокували 42-річного водія Део Ланос, якого затиснуло в автомобілі. Чоловіка та 7-річного пасажира госпіталізували до Харківської лікарні. 26-річного водія Міцубісі з тілесними ушкодженнями доставили до Чугуївської районної лікарні. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Вже наступного дня на вулиці Тюрінській 30-річний водій автомобіля «Додже» збиває 70-річну жінку, що переходила дорогу поза пішохідним переходом. За інформацією поліції, водій тиснув на гальма, та все одно уникнути зіткнення не вдалося. Медики, що приїхали на місце ДТП, констатували смерть жінки. Напередодні ж під колесами мікроавтобусу «Фольксваген» у Куп'янську загинула ще одна пішохідка. Уникнути жертв дивом вдалося в ось цій ДТП, що трапилась 9 травня на бульварі Грицевця. Дмитро Гайдук розповідає, керманич «Хюндай» зніс паркана та вилетів на тротуар. Вже складаючи матеріали ДТП, патрульні виявили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду виявився позитивним та склав 1,78 проміли алкоголю в крові, що є перевищенням допустимої норми більше, ніж понад 9 разів. Також патрульні встановили, що автомобіль Hyundai Santa Fe, яким керував водій, перебуває на митній території з порушенням митного законодавства. Тож до адмінпротоколів додався штраф у сумі 8,5 тисяч гривень. Загалом за вихідні копи опрацювали більш ніж 1,5 тисячі повідомлень на спецлінію 102. З них 62 було про аварії, 12 з яких із травмованими. За 3 дні на дорогах міста патрульними було виявлено 47 любителів покерувати автівкою у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Загалом же поліцейськими було складено більше 1 тисячі постанов за порушення правил дорожнього руху. До цієї тисячі увійшла ось ця компанія поціновувачів лайків та переглядів у соцмережах. Так, напередодні, за словами Гайдука, проспектом Науки водій Honda буксирував саморобну конструкцію, покриту килимом, на якій сиділо двоє людей у східних костюмах. А з багажника двоє пасажирів автівки знімали все це на мобільний телефон. Така витівка є досить небезпечною та є грубим порушенням правил дорожнього руху. Патрульні поліцейські подали вимогу про зупинку та зупинили громадян. На водія патрульні поліцейські склали адміністративну постанову за частину 2 статті 122 Кодексу України про правопорушення, винесли постанову у сумі 510 гривень. У висновку ж водій Honda отримав від патрульних 2 адмінпостанови та адмінпротокол за вчинення дрібного хуліганства через грубе порушення громадського порядку та спокою громадян. Самих же блогерів та операторів наразі лише опитано. Питання про притягнення і їх до відповідальності буде вирішуватись. Аліна Лисічкіна, Роман Даніщук, агентство телевидения новості.